Вже минуло 2 місяці від того дня, коли трагічно загинув Володимир Мельник. Ця втрата не могла не позначитися на роботі міської ради, яка намагається втілити в життя все, що запланував обухівський мер. Звичайно, колективу важко працювати без такого досвідченого, мудрого, авторитетного керівника, професіонала своєї справи. Але його життєвий шлях, його ті поради, настанови, які ми отримали при житті, нам допомагають і зараз в нашій праці. За 2 місяці відбулося 3 пленарні засідання, на яких розглянуто 35 питань, що стосуються життєдіяльності міста, сіл Ленди та Тацанки. Згадали і про активістів, які були відзначені на Дні місцевого самоврядування 7 грудня. Серед них – голови вуличних комітетів, це в нас Харченко Віктор Ілліч, Король Петро Степанович, вони отримали грамоти міської ради. Далі громадські активісти, це голови правлінь громадських організацій, Материнське серце Мишкова Валентина Андріївна, вона отримала цінний подарунок, годинник із символікою міста. Такі у нас громадські активісти, які працюють у Раді не один рік і були і депутатами, і членами виконавчого комітету. Це Геля Віктор Міхійович, він очолює учбово-виробниче підприємство «УТОС», і крім того, він є членом громадської ради, і не тільки членом, а заступником голови громадської ради при виконавчому комітеті. І Теклян Михайло Ліч, він очолює міську організацію афганців-воїнів, значить, вони отримали грамоти обласної ради. Начальник фінансового управління виконавчого комітету зупинилася на приємних досягненнях. Вони стосуються, перш за все, погашення позики. Перш за все, погасили позику, середньострокову позику, яка бралася ще на погашення та виплати заробітної плати у 2008 році, в 2009 році, в 2010 році. На 1 січня 2011 року ми мали такої позики 4 мільйона 98 тисяч гривень. І успішне виконання показників податкових податкових і неподаткових дало змогу нам погасити повністю позику. І вже 12 грудня ми погасили цю позику і почали отримувати доходи на виконання тих повноважень, які брала міська рада. Згадала начальник і про депутата обласної ради Олександра Левченка. Саме він звернувся з листами, які підготувало управління фінансів, і в наш міський бюджет надійшла додаткова дотація. Було надано нам з державного бюджету 1 400 000 гривень. Ці гроші дуже нам допомогли. Ми вчасно виплатили аванс і очікуємо також виплату заробітної плати вчасно, проплату енергоносіїв, харчування і своєчасність та благополучність завершення бюджетного періоду, я думаю, що нам буде. Валентина Шимоненко розказала про масові заходи, які організовувалися останнім часом, а також поділилася планами на наступний рік. В листопаді місяці ми відзначили 2 мітингами вшанування пам'яті жертв Голодомору. У нас на 2 кладовищах встановлені пам'ятники жертвам Голодомору. Що стосується культурно-масових заходів, які будуть проведені на наступний рік, то знову ж таки головною датою це буде 8 січня, де будуть збиратися всі християнські громади нашого міста, і цей захід буде проходити вже в 13-те. І, звичайно, він буде видозмінений, він не буде проходити, як він проходив раніше, тому запрошуємо всіх бажаючих 8 січня на 14-ту годину. Розповіла заступник голови і про спортивні заходи, які, на жаль, віднедавна носять печальну назву в пам'ять міського голови. Що стосується спортивних заходів, то, на жаль, турніри, які були, деякі були на приз міського голови, деякі просто були турніри, як серед трудових колективів, серед шкільних команд, на жаль, вони зараз вже носять таку печальну назву, як турніри в пам'ять міського голови. Віктор Рогоза розповів про перепис населення, проведення якого планується на 2012 рік. Це робиться для того, щоб довести, що кількість жителів не зменшується, а зростає, із метою отримання додаткових бюджетних коштів. По бюджетним кодексам і бюджетам формування бюджету міста йде від кількості жителів міста Обухова.
І тому на кожне це і харчування дітей в дошкільних закладах, і в школах, і на кожного жителя виділяється певна сума коштів державного бюджету і формується місцевий бюджет. Тому всім відповідально прохання віднестися до даного в перепису населення, включити себе в список по місцю проживання, тому що у нас багато людей, які прописані, зареєстровані в місті Обухові, а проживають на квартирах і не попадають у перепис населення. Не оминули увагою і відділ освіти, який розпочав свою роботу не так давно, та згадали про появу ще однієї спеціалізованої школи в місті Обухові з поглибленим вивченням української мови. Функціонує, працює у нас вже управління освіти, яке координує діяльність закладів освіти, тобто і дитячих дошкільних навчальних закладів, і загальноосвітніх шкіл. І в цьому році з приємністю хотілося б відзначити те, що Обухівська загальноосвітня школа номер 1 імені Андрія Малишка стала спеціалізованою загальноосвітньою школою. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Барт».